святе, саме безцінне, те, що не можна відродити, народити, збільшити, це нашу землю. Завтра прийде щастя. Завтра кожному із нас буде все добре. Кожен із нас буде в шоколаді. Да, шоколадний президент в шоколаді. Вся його сім'я теж в шоколаді. Але 1 січня, як ми тільки відсвяткуємо Новий рік, ми будемо пакувати валізи. Сьогодні уже 3 роки у нашій державі іде війна. Наші діти, саме наші діти, боронять кожний кладник нашої землі, віддаючи саме цінне – це своє життя. Скільки ці зграї потрібно людської дитячої крові напитися, щоб вони вже нажерлися? Скільки потрібно материнських сліз пролити на цю землю?